Зайченя жило у будиночку з великим городом. Навесні він висаджував багато редиски на своїй овочевій грядці. Коли редиска достигала і ставала великою і червоною, він починав прибирати її. Збираючи редиску, заєць складав її у великий кошик. Він із задоволенням дивився на редиску, і його живіт бурчав. Вона виглядала такою смачною. І ось, коли заєць сів за стіл, щоб поїсти, повз огорожу пробігла білка. «Яка чудова редиска у тебе!» – сказала білка. Заєць наморщився. «Вона моя, не чіпай!» Білка знизала плечима. «Я просто подумала, що вона відмінно поєднувалася з моєю морквою». Заєць похитав головою. «Ні, ні, ні! Я найголодніший зайченя в селі, і один з'їм її усю!» «Ну, дивися сам», – сказала білка і попрямувала у бік парку, розмахуючи пухнастим хвостом. Заєць збирався вже відкусити шматок від найсмачнішої редиски. Але тут до нього в сад заглянула черепаха. «Ну що таке?» – пробурчав заєць. Черепаха виглядала здивованою. «Ця редиска відмінно поєднувалась б салатом з мого латуку». Зайченя розсміялося. «Ха, ти, напевно, жартуєш? Я найголодніший заєць в селі, і один з'їм її усю». «Ну, гаразд», – сказала черепаха і повільно побрела у бік парку. Заєць дістав соковиту редиску, і його живіт голосно забурчав. Але як тільки він приготувався з'їсти її, до нього заглянув кріт. Не встиг кріт і рота розкрити, як заєць замахав на нього. «Проходи мимо, кріт, і навіть не дивися на мою редиску!» Кріт трохи образився, але все ж таки затримався. «А ти не хочеш приєднатися до нас на пікнік у парку? Там збираються усі звірі!» Заєць зітхнув. «Хм, без шансів! Я найголодніше зайченя в селі і збираюсь один з'їсти усю мою редиску!» Кріт закотив очі і задріботів у бік парку. Заєць посміхнувся. Нарешті прийшов час уплисти велику, соковиту редиску за обидві щоки. Він відкусив великий шматок. Смакота! Він відкусив ще раз і ще. І зупинився тільки тоді, коли проковтнув 5 величезних редисок. Йому стало трохи нудно їсти одне й те саме. Він склав декілька редисок у сумку і відправився в парк, щоб нагуляти апетит. Дійшовши до парку, він побачив там інших звірів, які влаштували дивовижний пікнік, сміялися і веселилися. Білка принесла трохи хрусткої морквини зі свого саду. Черепаха захопила свіжого латуку. А кріт притягнув цілу тарілку дуже смачної суниці. Усе це виглядало таким смачним, і крім того, усім було дуже весело. Зайцю стало соромно, адже він не поділився з ними своєю редискою, і навряд чи тепер вони запросять його за стіл. Але тут білка помітила зайченя і помахала йому. «Підходь до нас, приєднуйся!» «Я? Серйозно? Чому вони такі добрі? Адже він не ділився з ними». «Так», – сказала білка, – «без тебе нам буде не так весело». Заєць посміхнувся. «Пробачте мене, я був таким же днюгою. А ось, спробуйте моєї редиски». Звірі всі разом їли різну їжу і чудово проводили час. «Це так здорово – спробувати помалу всього», – вигукнула білка. «Тут так багато різної смакоти». «Це правда», – сказало зайченя. «Немає нічого кращого, ніж розділити добру їжу з добрими друзями».